Усім привіт! В ефірі ваша улюблена програма «Студентський квиток». У студії працює Дар'я Спаська, і сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Свято вишиванки у Київському міжнародному університеті. Профорієнтаційний квест у ліцеї Київського міжнародного університету. Цей день в історії. 20 травня доброю традицією велика і дружня кимушня родина відпразнувала День вишиванки. Дивимось! Кожен народ має власний традиційний одяг, якому притаманні особливі елементи, що перейшли у спадок від предків. Це не просто одяг, а безцінне надбання нації, невід'ємна частина її багатої історії, звичаїв та традицій. Духовним символом українського народу споконвіку була прекрасна вишиванка. Свято вишиванки, насправді, це прекрасне свято, тому що в Україні дуже гарні традиції. В Україні традиції, які є красивими, і які є такими, які нас зачіпають заглибоке. 20 травня у Київському міжнародному університеті прийшов святковий флешмоб до Дня вишиванки. З величезною повагою до цього свята колектив Київського міжнародного університету вже не перший рік власним прикладом показує молодому поколінню потребу здійснювати повагу до історії та традицій. Це свято особливе тим, що у вишиванці закладена велика символіка, символіка цілого життя. Всі елементи, які є у вишиванці, вони свідчать про єдність із природою, із космосом, із Богом. І українці закладали великий смисл у це. Тому вишиванка має значення дуже потужне. Не тільки науково-педагогічні працівники, а й учні ліцею, студенти коледжу та університету підтримали традицію, одягнувши вишиванки. Адже вишиванка – національна святиня, яка символізує і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь. Зв'язок, що не переривається віками. А кульмінаційним моментом святкування став концерт, підготовлений студентами та деканом факультету музичного мистецтва Денисом Кочержуком, під час якого прозвучали пісні про українську вишиванку. А науково-педагогічні працівники університету отримали позитивні емоції та яскраві враження. Важко назвати сьогоднішнє свято, яке відбувалось серед наших колег, декілька етапів і для студентів, і для викладачів концертом. Тому що це не був просто концерт, це було таке спілкування, за яким вже давно всі скучили, бо локдаун, ми не мали можливості послухати наших улюблених виконавців, ми не мали можливості поговорити, і ми не мали можливості зробити прекрасне фото або прекрасне селфі, тому що ми рідко бачимо один одного. Тому в цьому році День вишиванки, це було неймовірно чудово. Ну що ж, поздравляю всім, абсолютно, нашим студентам, всьому нашому народу, таким праздником Дня вишиванки. Желаю здоров'я, щастя, любви. Це прекрасний праздник. І очередной раз наші студенти показали свій талант. Очередной раз ми поняли, що ми талантливий народ, ми поючий народ. І це прекрасно просто. Я сьогодні просто отримав море удовольствия. Спасибо вам всім. Наші журналісти підготували для вас сюжет про цікавезний захід у ліцеї Київського міжнародного університету. Увага на екран! Вісімнадцятого травня учні 9 класів ліцею Київського міжнародного університету були долучені до профорієнтаційного квесту із залученням мультимедійних технологій. Мета квесту – ознайомлення ліцеїстів з матеріально-технічною базою університету, а також показати, що кожна спеціальність представлена в університеті
представлена і в коледжі Київського міжнародного університету. Ми в ліцеї Київського міжнародного університету дуже відповідально ставимося до такого питання, як профорієнтація, тому що це питання стояло на порядку денному ще в Київському міжнародному університеті до появи ліцею. І відповідно, коли з'явився ліцей Київського міжнародного університету, він відповідально продовжує ці традиції. Тому що для нас важливо не тільки надати високоякісну освіту, а й допомогти нашим випускникам обрати правильний життєвий шлях і зорієнтувати їх в тому напрямку своєї майбутньої професійної діяльності, який би міг би бути їм корисним, яким би вони могли принести користь безпосередньо суспільству і українській державі. Своєрідною фішкою квесту були так звані бази, які розташовані у кожному структурному підрозділі. А для того, аби перейти на наступну базу, ліцеїсти повинні були вгадати ключове слово, яке під час представлення бази повинен був у закодованому вигляді представити керівник відповідного структурного підрозділу. Це був дуже цікавий квест, тому що він нам показав, які в нас є спеціальності, які є вибір, і взагалі показав коледж зсередини. Мені здається, що дев'ятикласників це дуже важливо, щоб вони могли, щоб їм було легше розібратися зі своїм майбутнім. Тому мені найбільше сподобалась архітектура, акторська і судова кімната. Це було дуже цікаво. Сьогодні у нашій традиційній рубриці «Цікаво знати» ви дізнаєтесь про комікси. Багато дітей та дорослих хоч раз дивилися фільми про супергероїв, які були зняті за мотивами коміксів. Та мало хто знає, як саме з'явилися перші комікси і як з'явились супергерої у нашому світі. 1938 року вийшов перший номер журналу Action Comics з суперменом на обкладинці. Йому судилося стати одним з найкультовіших героїв коміксів всіх часів. З цього моменту бере відлік золотий вік коміксів, що продовжився до 1950-х років. За цей період були створені десятки супергероїв, яких ми прекрасно знаємо і сьогодні. Бетмен, Чудо-жінка, Капітан Америка, Зелений ліхтар і інші. Комікси відображали реалії та настрої тих днів. З початком Другої світової війни, наприклад, супергерої кинулися боротися з нацистами. На обкладинці найперших випусків «Капітана Америка» головний герой відважує хук Адольфу Гітлеру. Комікси швидко освоювали і інші жанри – детективи, жахи, містику, любовні історії, навіть розповіді про тварин – Мікі Мауса і Дональда Дака. Супермен, Бетмен і інші герої видань концерну National Comics стали все частіше з'являтися разом і почали ділити так званий всесвіт коміксів. Пізніше він отримав назву DC Universe. У 1960-х роках з'являється Марвел з такими персонажами, як Людина-павук, Залізна людина, Тор, Люди-Ікс, Халк, Доктор Стрендж. Всі вони вийшли з-під пера геніального Стена Лі. Він зробив супергероїв людянішими, з непростими характерами, а їхні стосунки між собою складними і мінливими. Пізніше DC і Marvel починають співпрацювати у рамках так званих кросоверів. Герої їхніх вселенних переживають спільні пригоди, наприклад, Бетмен проти неймовірного Халка. У той же час темою коміксів не на жарт починає цікавитися Голлівуд. Одна за одною виходять кіноадаптації, блокбастери про супергероїв, що лише сприяє розширенню бази фанатів цього жанру. Нині, окрім журналів і графічних романів, комікси освоюють нові формати. Приживаються на великому екрані, збирають фестивалі шанувальників косплей. Найбільший з них – Комік-кон, який щорічно збирає близько 130 тисяч учасників. Перетворюються на серіали. Багато фанатів коміксів настільки люблять цей світ, що прагнуть максимально у нього зануритися, переодягаються в улюблених героїв, або замовляють власні портрети у стилі коміксів. Цей тиждень в історії був, як завжди, багатий на різноманітні події. Ми зібрали найцікавіше.
24 травня 1844 року американський художник Семюел Морзе з апарату власної конструкції надіслав з Вашингтона депешту «Що творить Бог», яка стала першою в історії телеграмою. 1832 року дипломований математик, професійний художник і професор університету Нью-Йорка 41-річний Семюел Морзе захопився експериментами з електромагнетизму і через 4 роки прийшов до ідеї створення однопровідного телеграфу, перший макет якого був продемонстрований 6 січня 1838 року. Передача повідомлень здійснювала за допомогою послідовного ряду крапок і тире – коду, який розробив помічник Морзе фізик Альфред Вейл, котрий сконструював також ключ для його передачі. У червні 1840 року Морзе отримав патент на свій винахід і наступні кілька років присвятив пошуку коштів на побудову першої телеграфної лінії. Морзе і Вейл демонстрували макет телеграфу в різноманітних інститутах і компаніях, але лише після аудиенції у президента США Мартіна Ван Бюрена і залучення у компаньйони одного з конгресменів 1842 року Конгрес США виділив 30 тисяч доларів на побудову 38-мильної телеграфної лінії Вашингтон-Балтимор. Перша спроба прокласти її під землею зазнала фіаско, і лінію було протягнуто на стовпах вздовж залізниці. У травні 1845 року була створена компанія Magnetic Telegraph Company для побудови ліній між Вашингтоном, Нью-Йорком, Філадельфією, Бостоном і Новим Орлеаном. Наступні роки Семюел Морзе присвятив судовій боротьбі з компаньйонами і конкурентами на право вважатися єдиним винахідником телеграфу. Лише 1854 року Верховний суд визнав його авторські права на телеграф. Завдяки своїй простоті ще в 1851 році телеграфні апарати Морзе, які передавали 30 знаків у хвилину, були офіційно прийняті в якості стандарту у Європі, окрім Великої Британії, де поширення набув телеграф Вільяма Кука і Чарльза Вітстона, запатентований 1837 року, що зробило Морзе багатою людиною. Він був обраний до наукових товариств багатьох країн, отримав державні нагороди Туреччини, Австрії, Франції, Данії, Іспанії та Італії. Однак визнання на батьківщині до Морзе прийшло лише наприкінці життя. У 1871 році, за рік до смерті, у Центральному парку Нью-Йорка на його честь було встановлено монумент. 1988 року Інститут інженерів з електротехніки та радіоелектроніки США визнав телеграф Морзе одним з визначних досягнень людства. Щорічно 24 травня у всіх слов'янських країнах урочисто прославляють святих Кирила і Мефодія, творців слов'янської писемності. 24 травня Православна Церква згадує святих рівноапостольних братів Кирила і Мефодія. Брати були православними ченцями. Слов'янську абетку створили у грецькому монастирі. Слов'янська писемність була створена у 9 столітті, близько 862 року. Новий алфавіт отримав назву «Кирилиця» на ім'я візантійця Константина, який, прийнявши чернецтво, став Кирилом, а допомагав йому богоугодній справі освіти слов'янських народів старший брат Мефодій. Кирило створив слов'янську абетку на основі грецької, суттєво змінивши її, щоб передати слов'янську звукову систему. Були створені дві абетки – глаголиця і кирилиця. Святкування пам'яті святих братів ще в старі часи мало місце у всіх слов'янських народів. Але потім, під впливом різних історичних і політичних обставин, було забуте. На початку 19 століття, разом із відродженням слов'янських народностей, відродилася і пам'ять про слов'янських первоучителів.
1863 року на Русі була прийнята постанова святкувати пам'ять святих Кирила і Мефодія 11 травня, 24 травня за новим стилом. Одночасно зі створенням абетки було розпочато роботу над перекладом з грецької на слов'янську Євангелія та Псалтиря. Кирило та Мефодій перекладали зі старогрецької мови багато книг, що започаткувало слов'янську літературну мову і книжкову справу. У середньовічній Європі слов'янська мова стала третьою мовою після грецької та латинської, за допомогою якої поширювалося Слово Боже. 20-річна просвітницька діяльність Кирила та Мефодія і їхніх учнів мала всеслов'янське значення. Вони підняли освіту і спільну культуру слов'янських народів на високий щабель, заклавши тим самим основи церковослов'янської писемності, фундамент усіх слов'янських літератур. В Україні День слов'янської писемності і культури встановлено відповідно до указу президента України від 17 вересня 2004 року і відзначається щорічно 24 травня. На сьогодні це все. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за поштовою адресою, яку ви бачите на екрані. Або телефонуйте 594-03-04, код Києва 044, адреса університету, місто Київ, вулиця Львівська, 49. До нових зустрічей в ефірі!